За ініціативою міського голови Юрія Григоровича Вілкула, 31 січня цього року на базі міських лікарень буде проводитися консультація провідними фахівцями Київського центру кардіології на чолі з Тодуровим Борисом Михайловичем. Будуть проводитись консультації хворих з вадами серця, які потребують кардіохірургічної корекції. На базі наших лікарень буде проводитися попередній запис хворих, які потребують цих консультацій. Але це буде проводитись лише при наявності медичної документації. Попередній запис дітей буде проводитись на базі 8-ї міської лікарні в будівлі дитячої поліклініки на першому поверсі в кабінеті номер 2 27, 28, 29, 30 січня з 12 до 15 години. Попередній запис дорослого населення буде проводитись в 2-й міській лікарні в кардіологічному відділенні на 8-му поверсі в кабінеті завідуючого відділення 27, 28, 29 січня з 11 до 14 години і в 9-й міській лікарні в кардіологічній поліклініці в кабінеті номер 6 23 та 24 січня з 10 до 15 години.